Понад два десятки співробітників обласного управління СБУ служитимуть в зоні АТО. За покликанням душі і патріотичного духу силовики вирушили на схід. Всі вони – добровольці. Кажуть, їхній обов'язок – захищати безпеку людей та цілісність держави. Безпека нашої держави зараз на безпеці. І хто, як не ми, повинні її захистити? Взагалі ніяких проблем щодо мого від'їзду не викликав. Це моя робота – захищати Україну, нашу державу. Зброю і важку бронетехніку для силовиків-добровольців забезпечила держава. Все інше – справа рук волонтерів та небайдужих людей. Представники Прикарпатської самооборони сформували для добровольців пакунки. У них речі першої необхідності – засоби гігієни, продукти харчування, а ще закупили амуніцію. Були виділені гроші на бронежилети, розгрузки, на нарукавники, на колінники. От. І що відносно продуктів, значить, це були продукти харчування в мається на увазі. Це тушонки, сипучі продукти. На плацу в обласному управлінні силовиків проводжали родичі, колеги та представники громадськості. А нині ми сильні, ми разом. І громадськість, і воїни. І тому ми будемо непереможні. Бачу ваші очі, бачу вашу готовність. Бажаю одного – повернутися живими, з перемогою. І далі розбудовувати і змінювати нашу державу на краще. Ми дуже сподіваємося на вас. І будьте впевнені, що коли буде наказ, то до вас приєднаються інші. Всі добровольці пройшли бойову і вогневу підготовку. В управлінні відомства кажуть, всі готові до виконання поставлених бойових завдань. Вони відбувають в області суміжні з безпосередньо, де проводяться антитерористичні заходи. Це більш конкретну вказівку вони отримують при прибутті на пункт збору. Співробітники обласного управління СБУ раніше вже долучалися до участі в антитерористичних операціях. Однак в такій кількості на схід вирушили вперше. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на Вежі.